Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про конфлікт навколо посади директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. З нами керівниця цієї установи Юлія Піщанська. Юлія Піщанська, директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Має дві вищі освіти – юридичну та філологічну. У сфері культури працює понад 20 років. Також займалась бізнесом. Співвласниця готельно-ресторанного комплексу «Гуляй-поле». Дніпропетровський історичний музей очолює з 2018 року. Хобі – література, сучасне мистецтво, подорожі. Юлія Вікторівна, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання у мене як у історика за фахом. Хронологія конфлікту навколо посади, яку ви обіймаєте? Ну, по-перше, вітаю. Дякую за запрошення. Я відповідала на це питання стільки разів, що майже стерлись такі важливі дати, тому що все це супроводжується дуже багатою роботою, важкою, напруженою, тому що ми націлені в першу чергу не підтримувати сам конфлікт, скільки працювати і досягати тих результатів, які ми мали на меті, коли безпосередньо відбувався конкурс і ці результати були зазначені в програмі. Щодо самого конфлікту, він розпочався ще на етапі подачі документів на цей конкурс. Давайте зазначимо, це була осінь 2018 року. Так, так. Я була присутня на всіх засіданнях комісії, які розглядували і мої документи разом з усіма кандидатурами, але присутня я була одна, тому що це був перший конкурс у моєму житті, мені було цікаво, як це відбувається взагалі. І саме мої документи розглядалися найбільш детально, було багато питань, але ці питання були не до мене. Тобто комісія, члени комісії, вони спілкувалися один з одним. І я була присутня, я була готова відповідати на якісь питання, але до мене питань ніяких не було. І мої документи пройшли цю комісію і були зараховані як документи кандидатури. Потім була призначена дата самого конкурсу, де ми надавали програми наші щодо розвитку музею. Мені було досить важко, тому що інформація, яку я використовувала, вона була з відкритих джерел, тому що я не музейний співробітник, ніколи музеями не займалася. До 2018 року. До 2018 року. Я не позиціонувала себе як історика або музейного фахівця, але я досить довго займалася і мала таке коло для спілкування, багато друзів в сфері культури саме. Я не зовсім зрозуміла, чому понад 20 років я там десь займаюся культурою, але взагалі… Ми почитали вашу біографічну справку все-таки перед початком ефіру. Ну, добре. Тобто я досить багато робила якихось заходів, які стосувалися саме культури в широкому сенсі цього слова. І, тобто, на етапі подачі документів були якісь коливання, турбуленція коло моєї персони.
Потім під час конкурсу, як ви знаєте, і всі бачили цю трансляцію, і запис, як він відбувався, було дуже багато людей. Хтось бігав навколо комісії, хтось там викрикував щось, ганьба, там геть Піщанську і все таке інше. Ну, тобто, не... Було весело. Так. Ну, скажімо так, коли я згадую ці моменти, я думаю про те, що... Це взагалі нереально, як я все це витримала. І після вже того, як я була призначена виконуючою обов'язками директора історичного музею, вже так вже спрямовано відбувалася атака. Я не знаю, як назвати цих людей, хейтери, хай вони будуть хейтери, тому що мені вони були невідомі до того моменту. Ну, це навіть не музейники більшою частиною були. Я не знаю, що це за люди. Хейтери і хейтери. Хейтери і хейтери, так. Якісь люди, які були, можливо, зацікавлені в долі розвитку музею, небайдужі, вони переймалися. Ну, дехто приходив до музею для спілкування. З цими людьми ми обговорювали якісь моменти, і хтось залишився в музеї вже працювати, будучи до цього просто активістом, який виступав, що це за Піщанська така тут з'явилася. От. Деякі люди стали партнерами в сфері наших інтересів. Ну, а дехто залишився хейтером, і я їх ніколи не бачила в музеї. Але все ж таки, про тих, яких ви бачили, чи правильно? Я розумію, що головною вашою опоненткою є завідувачка відділу меморіального будинку музею Яна Петрівна, меморіального будинку музею імені Дмитра, не імені, а Дмитра Яворницького, Яна Петрівна Тимошенко. Ну, як сказати опоненткою, вона друга сторона в судовій справі, по її заяві, яку вона подала до суду на обласну раду щодо скасування результатів конкурсу і признання їх нелегітимними. І я виступаю як третя сторона. Чи інтереси в цій заяві присутні, але я якось окремо не існую в контексті. Ну, вона була учасницею конкурсу на займання посади директора музею. У чому її претензії до обласної ради в першу чергу? Ми вже з тобою колись спілкувалися про це. І я тобі тоді сказала, що я вважаю, що це суто особисте. Тобто, наскільки мені відомо, за Яну Петрівну проголосувало 0 людей, які знаходились в складі комісії. І чому саме до мене були такі питання? Чому не було питань до Надії Іванівни Капустіни? Це попередня директорка музею. Так, вона теж набрала деякі голоси, але за кількістю цих голосів перемогла я. Угу. От мені не зрозуміла ця тактика. Тобто, якщо конкурс визнаний незаконним, то мають брати участь всі учасники цього конкурсу. Ну, тобто, таке дуже виборчий погляд. Ну, мабуть, я маю так сказати, що, можливо, і не зовсім коректно питати саме у вас, да, яка позиція у Яни Петрівни Тимошенко, але мушу сказати, що от перед ефіром ми набирали Яну Петрівну по телефону, вона сказала, що до розгляду апеляції не буде давати коментарів з цього приводу, тому я питаю. Але в продовження цієї теми, які у вас робочі стосунки з Яною Тимошенко? Все ж таки вона завідувачка відділу. Ну, досить складні, дійсно, тому що люди, які не досягли якогось порозуміння в роботі, дуже складно спілкуватися в межах нарад, наприклад.
Ну, тобто дуже багато претензій завжди, мало конструктиву. Це виглядає як просто така сутичка між жінками. І я намагаюся кожного разу прийти більш до роботи, ніж до спілкування на колоробочі теми. А впливає взагалі на робочий процес, ну і, можливо, навіть на нервовий стан? Як тобі сказати? В нас є певні напрямки роботи, і ми маємо дуже таку спрямовану роботу щодо отримання результатів. Тому, звісно, ніколи витрачати час на сутички, на переписку, на з'яснення стосунків, тому що є, ну, тобто в мене ж не тільки відділ Дому музею Варницького, але в мене 6 філій і всі потребують якоїсь уваги для того, щоб врівноважити в процесі, збалансувати цю роботу, щоб всі відділи були навантажені, ну, відповідно, але рівно. І тому Яна Петрівна вибрала для себе стратегію саботажу. Вона має досить зараз за підсумками минулого року невеликі досягнення в своїй роботі. Там знизився показник виконання плану. Ну, тобто, ну що, я не можу зараз на це вплинути, тому що, ну, так відбувається. Але є інші відділи, які готові працювати, з якими ми працюємо досить плідно і досягли певних значимих, я б сказала, значних результатів. І не хотілося б зупинятися на цьому. Ще стосовно цього конфлікту. Ваші опоненти, можна це почитати і в Фейсбуці, і дають вони коментарі і телебаченню, називають вас нелегітимною керівницею. При цьому є рішення обласної ради, сесії обласної ради, я був там присутній, це понад 60, тобто більшість депутатів проголосувалось за затвердження вас на посаді директора музею. Як склалась така ситуація, як це можливо? Тобто, розгрив шаблони, що називається, да? Є рішення обласної ради, проте вони говорять, що ви нелегітимні. Як? Ну так, вони вимагають, Яна Петрівна вимагає скасувати рішення депутатів обласної ради, розірвати зі мною контракт, який був складений на 5 років. Ну, тобто, це низка якихось кроків. Я не готова зараз дати їм правову оцінку. Ну, от якщо ви говорите про правову оцінку, чи є цей конфлікт суто юридичним, чи там є якісь політичні моменти? Я не готова тобі відповісти на це питання, тому що я не бачила якихось нападів зі сторони якихось політичних сил. Тобто, ми зазначили конкретних політичних партій, але політики, можливо, якісь або коло там політики, люди, які ходять. В мене немає відповіді на це питання. Нема. Тобто я зазначила це коло як хейтери, і мені байдуже, яких вони поглядів дотримуються, тому що ми працюємо з багатьма людьми, які мають різні погляди. Сам музей спрямований на проукраїнську позицію свою. Це не політичний погляд, це погляд з точки зору ідентичності. Тобто музей як осередок, як якась спільнота
в громаді, яка намагається сформувати своїми інструментами, які нам доступні, ту саму регіональну нашу ідентичність, і вона має проукраїнські погляди. Угу. Але якщо говорити про юридичну сторону, як взагалі проходить ця судова тяганина? Вже скільки це? Понад 2 роки виходить? Ну, ми вже коментували цей такий довготривалий серіал. Розгляд першої інстанції відбувався досить довго, біля року. Так? І потім наприкінці року було видано рішення першої інстанції. Ми були з ним не згодні, тому що там воно було з деякими навіть абсурдними моментами. Ну, наприклад, як наш Дніпропетровський окружний суд визнав, що культура, театр і кіно не є діяльністю у сфері культури. Ну, вибач, це вже за межами, що там вони собі порозуміли. І ми отримали це рішення з запізненням. Були поновлені сроки подачі цього скарги апеляційної, були подані скарги від обласної ради, нещодавно я її отримала, і ми теж з моїм адвокатом подали скаргу апеляційну, тому що в ній якраз були конфлікт інтересів моїх. Тобто, яким чином обласна рада буде скасовувати зі мною, наприклад, контракт? На якій підставі? Рішення, да? Ну так, угу. На якій підставі? Ну, тобто. Угу. А про апеляційну скаргу можете так загалом? Ні. Ну, хоча б трішки. Це таємниця. Трішки, ну, да. Ми спростовуємо ці основні тези, які були винесені судом, як недопрацьовані і необ'єктивні. З іншого боку, от ви досить так активно пишете у Фейсбуці, да? Тобто ви користуєтесь соціальними мережами. Як ви оцінюєте роль соціальних мереж у роздмухуванні цього конфлікту? Чи слідкуєте ви за вашими супротивниками, як ви назвали їх хейтерами? Ну, по-перше, я не слідкую. Це мені не цікаво, зразу можу сказати. По-друге, щодо роздмухування, ну, мені здається, що зараз ми перебільшуємо значення цього конфлікту. Це відбувається, ну, більш як буря в стакані води, але я не думаю, що це має такий громкий розголос на все місто або регіон. Ну, тобто є коло зацікавлених людей, не більш того. Ну, тобто ми зараз вийдемо на вулицю, запитаємо, хто директорка історичного музею. Я не впевнена, що хтось зможе відповісти. Ну так, будуть говорити про виставки, про щось таке хороше. Ну, да, давайте поговоримо. Я думаю, що більше будуть говорити про сам музей, якщо вони вже знають про його існування. Угу. Тому що щодо користування цих мереж соціальних, то так, ми використовуємо для того, щоб надати більше інформації про те, що ми робимо, замість того, щоб розповідати, як нам важко працювати. Ну, давайте я пропоную якраз і поговоримо про те, що ви робите. Які зараз проекти реалізуються, які виставки діють? Ну, по-перше, я хочу зазначити, що взагалі з епідемією музей пішов на карантин. І всі наші заходи до 3 квітня будуть скасовані або перенесені. На жаль. Тому що, ну, досить багато цікавих речей ми робимо зараз. І в нас березень був дуже активний. І було проведено досить багато таких цікавих і лекцій, і екскурсій.
А плани, дійсно, вони є, вони великі, бо ми амбіційні. В першу чергу хотілося б сказати, що зараз ми дуже плідно співпрацюємо з обласною радою щодо підготовки документів на ремонти, реставрації тощо, які будуть в цьому році проведені в музеї. Це дуже такий для нас позитивний знак, що у нас було два сценарії: або нам заважають працювати, або нам не заважають працювати. А те, що нам будуть допомагати, це взагалі не входило в наші плани. Тобто все, що ми працювали у минулому році, тобто не було там якихось вказівок, там працюйте так або так. Ну, тобто ми освоювали територію, таке розвідка боєм. І досить непоганих результатів досягли. І тому в цьому році ми теж, не знижуючи планку, будемо робити дуже цікаві заходи, які відбудуться і весною, і влітку. Вже після 3-го числа. Так, вже після 3-го числа. Дуже багато великих заходів, які будуть цікаві нашим містянам і гостям міста. І, можливо, це вплине взагалі на культурний ландшафт нашого регіону. Ми таку мету для себе маємо. Ми долучилися до заходів вшанування пам'яті Олександра Поля, які зараз проводяться в міській раді по місту. Ну, зокрема, рік 2020 оголошений роком Поля. Так, так, так. І ми дуже активно приймаємо участь, і в нас дуже багато пропозицій, ну, як правонаступники, так, як нащадки. В нас буде велика виставка до 165-річчя дня народження Дмитра Івановича Яворницького. Готується велика виставка з каталогом, з низкою заходів, з лекціями, ну, тощо, там багато чого буде відбуватися. Є в проєктах інші заходи, і вчора майже ми спілкувалися з директоркою Малої академії наук, з Наталією Тягло, щодо більшого зміцнення наших стосунків, тому що угода про співпрацю була і раніше, але зараз ми маємо собі такий напрямок – розробити сумісну програму, в якої музей буде виступати як науково-дослідницька база для дітей, які пишуть свої дослідницькі роботи. Вони будуть мати можливість користуватися нашими бібліотекою, архівами і консультаціями фахівців. І це в якоїсь мірі, ну, так зробить, я сподіваюся, ці роботи дослідницькі більш глибокими, більш якісними. Ну, тобто ми так вже працюємо не просто як партнери на дистанції, а безпосередньо дуже, синергію. Дуже, як, да. Юлія Вікторівна, не можу вас не спитати. У довідці, яку ми про вас давали, було зазначено, що одним із ваших захоплень, одним з ваших хобі є сучасне мистецтво. При слові музей зразу виникає такий образ чогось архаїчного. Чи це є так і чи так має бути? Ви знаєте, я, може, буду говорити якісь такі речі, які викликають обурення, але ж, маючи вже таку цікаву репутацію, мене вже нічого не лякає. Що я хочу сказати про музей? Зараз ми просто не маємо можливості і не маємо права залишатися класичним музеєм, тому що класичний музей передбачає свій сталий розвиток. По-перше, ми реформуємося.
І саме наш музей є одним з перших музеїв в Україні. Ну, тобто це низка музеїв, але наш музей входить в це коло, в цей список, який реформується і дуже активний. І дійсно це викликає деяку турбулентність, і, ну, як всі реформи, ну, тобто вони сприймаються не завжди з там, якимось... Захопленням. Захопленням, так. Тому... В першу чергу ми намагаємось оптимізуватися як структура, як інституція. По-друге, ми спілкуємося вже з локальним бізнесом для того, щоб мати більш інтересні і цікаві для нас зв'язки з аудиторією. Тобто ми через цих людей потрапляємо до їх аудиторії. Ну, тобто, взагалі, мені здається, що зараз бути таким кроскультурним, міждисциплінарним хабом більш ефективніше для того, щоб досягнути того рівня, для того, щоб потім сказати, що так, ми класичний музей, ми маємо там якусь за спиною вже досить... такий не стагнацію і не ту динаміку, яку ми зараз можемо спостерігати, а вже стабільність. Угу. Ну, я звернув, до речі, увагу, ви говорите так, як менеджер взагалі. Ну, якщо ми говоримо про керівництво музеєм як інституцію, я говорю в інтересах музею. Тобто можна говорити там абстрактно про якісь речі такі, там, про мистецтво взагалі. Але ці розговори, вони не дають результатів. Ну, зв'язку з цим, мабуть, уже останнє питання, фактично, не лишається часу. Чи на достатньому рівні фінансується культура, зокрема, музей? Ви знаєте, гроші є. Ну, сказати, що ми там взагалі... Жебракуєте. Ми не жебракуємо і ми не купаємось в грошах, але вони є для того, щоб саме на розвиток музею. Тобто, можливо, хотілося б дійсно і зарплати вище, хотілося б і більше свободи в пересуванні співробітників і за межі нашої країни. Зараз це відбувається лише за рахунок грантів. Але я сподіваюся, що ту економічну складову, якою ми прагнемо, її взагалі рано чи пізно буде достатньо для того, щоб бути більш свободними в виборі якихось таких проєктів, да, які б ми могли фінансувати за свій рахунок. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.